Вітаю! Сьогодні 9 серпня, і це мій корисний сніданок. Такий швидкий сніданок. Саме швидкий сніданок – це з макаронів, так? Але ж тут гарнесінька така рибка є, навіть червона. Так що дуже смачний сніданок в мене. Вчорашній салатик вечірній з фізалісу і перця. Так що сьогодні я розслабляюсь, так. Готувати не хочу. Але ж продовжую вживати трифалу. То теж не хочу, не хочу, кожен раз не хочу пити, бо вона гірка. Але ж заставляю себе. Навіщо? А ви прочитайте, навіщо? Трифала. Так, або подивіться відео в опису. За здоров'я. Чи на здоров'я? Як там п'ють? Я ж ніколи не пила горілки. Важко. Ніяк не звикнути, але ж потрібно. Ну і все. Готуйте смачненьке, різноманітне. І посадіть фізаліс. Він такий корисний. І такий смачний. Все. Смачного вам і мені. Сніданок. Смачний, але ж я не наїлася. І порція така нормальна була. А як нема десерту, я голодна. І фруктів немає. Ні ягід, ні фруктів. Взяла все заморожене. Буду робити смузі. Вівсяного молока немає для смузі. А з водою я не хочу. Ось щось я така перевередлива стала. Привередливе. Так. Нічого. Беремо все ж молоко. Так. Робимо молоко. Беру воду. Беру горішки кешю. Так, немало там на дві порції. І перекручуємо. Чого я така вредна? Бо не бігаю вже 2 дні. Так. Срочно потрібно бігати, щоб настрій був гарний. Дуже гарне молоко вийшло. Так, можна сказати, вершки. Ой, густеньке таке. Так. І будемо додавати малина, полуниця. І горобина чорна. Ось такі. Я зроблю це. Зроблю, я це зроблю. Ну, добре, я це зроблю за кадром. Щось я даремно скаржусь. Немає чого робити. Суперсмузі зараз зробимо. Супердесерт. Трошки хочу сказати, чого у мене нічого немає вдома, до магазину не хожу, бо не бігаю. А чого не бігаю? Бо нога заболіла. І я вже 2 дні лікуюсь, ще одну ніч полікуюсь і вже буду бігати. Бо тим'ян, чабрець, тим'ян в спеції, чабрець в траві називається. Дуже-дуже лікувальне, ну дуже лікувальне. Так що раджу лікуватись тим'яном. Так. Запальні процеси знімають. Просто супер. У мене ще ж зелені немає, але ж я знайшла ось таке чудо. Порошок молотого ячменю. Така користь, і вона у мене стоїть. Я не знаю.
Ну, у мене хоч стоїть, а дехто і не знає про таке. Ось. Додаю ще порошочку такого корисного замість зелені. І це все? Ні. Мені тут ще ось таке порадили додати. Що там написано? Колаген. Колаген. Супер. Я не очікувала. Казали, нічого немає. Так, на дві порції. Дві порції, дві ложечки таких покладемо. Я ще такого не вживала. Ну все, перекручуємо. Хочу спробувати. Мабуть, не солодкий. Вау! Це ж щось таке. Ой. Смачне. Дуже смачне. Так. Горішки там. Колаген. Ну що, спробую ще раз. Це просто смачна їжа. Так, на смузі не схоже. Густовато в мене вийшло. Але ж дуже смачно, дуже. А про користь ми вже і не будемо казати. Так? Там... І вітамін С, і налюрулін. Ніс. Господи. Так, я не прочитаю без окулярів. Багато чого корисного. А я думала, що нема з чого робити. Супер. Супер смузі. Супер сніданок. Лікуйтесь. Як я вже казала, тим'яном, якщо у вас запалення якесь в носоглобах. І готуйте такі смузі. А завтра будемо бігати вгору. Ходіть здорові, побачимось, папа. Як би я не хотіла це вже з'їсти, але ж переклала для вас. І хочу відзначити, це щось таке суперове. І що тут є? Гідролізовані пептиди морського колагену, гіалуронова кислота, вітамін С. Це супер. Для чого пишуть? Для підтримки волосся, шкіра, щоб гарна була, нігці гарні були, суглоби та кістки. Так що спробуйте. Так. Я навіть не знала, що у нас таке в хаті є. Дійсно. Смачного. Ходіть здорові. Па-па.